Друзі, я слабо собі уявляю, навіть не можу собі уявити, якщо б християнин не молився. Ну, чесно кажучи, якщо християнин припиняє молитися, в мене є питання, навіщо йому бути християнином? Бо молитва, друзі, це є спілкування. Хто з вас є ще неодружені? Неодружені, ви ще там десь колись, ви ще очікуєте. Я вірю, що прийде такий час, будете стояти на цій, можливо, на іншій сцені, і ми будемо вас благословляти. Є такі люди? Є. Друзі, ну, в мене просте питання. Ви одружились і не спілкуєтесь. І зарплату він не приносить. Це взагалі, це з конфіскацією. Повна конфіскація майна. В мене питання, навіщо тоді одружуватись? Ну, якщо ви взагалі не спілкуєтесь, у вас взагалі немає ніякої взаємодії. Так само, друзі, якщо християнин, в житті християнина відсутня молитва, тоді в мене запитання, навіщо бути християнином? Для чого? Ну, для чого? Знаєте, в Америці декілька років тому, я не пам'ятаю, десь вже майже 10 або більше навіть років тому, одна така, як сказати, предприимчива. Я не знаю, вибачте цього слова. Мені подобається це правильне слово, але я не знаю його українського аналогу. Але дуже така, знаєте, винахідлива. Давайте так, да, дякую. Винахідлива людина. Слухайте, вона створила церкву, власну церкву, і вона назвала так, зареєструвала. Ця церква є зареєстрована, ця церква є представлена. Більш того, ця церква, друзі, вона має свої атрибути, віри своєї і так далі, тому подібне. Можете перевірити потім в інтернеті, це взагалі цікава річ. Церква називається церква великого макаронного монстра. Вона так і називається. Церква большого макаронного монстра. Ну, вона так називається. В них є атрибут. Згідно їх устава, згідно їх віри, вони мають фотографуватись на паспорт з друшлаком на голові. І вони так роблять. Вони так ходять, вони так вірять. Ну, дурня, звичайно, що це дурня, друзі, ми це все розуміємо. Але, що я хочу сказати, друзі, вони, бачите, в них має сенс, якийсь є сенс. А якщо християнин, чесно кажучи, друзі, він припиняє молитву і спілкування з Богом, йому треба йти до цієї церкви. Бо в цій церкві ця людина хоча б буде відчувати себе адекватною. З друшлагом на голові. Але, друзі, там є певна адекватність. Тому що, чесно кажучи, якщо християнин не молиться і не має щирого, живого спілкування із Богом, друзі, краще йти в ту церкву. Бо сенсу в твоїй вірі там буде більше, аніж тут. Ще раз кажу, друзі, немає сенсу у вірі в Господа, якщо в тебе немає спілкування з цим Богом. Ми увірували, друзі, про те, що Ісус Христос, Він народився, Він жив, Він помер, і Він що? Воскрес! І Він живий! На Пасху ми кажемо, в нас скоро буде Пасха, на Пасху ми кажемо, Христос воістину, і Він живий! Він живий, він не помирав, друзі. Тому, якщо, ще раз кажу, ще раз наголошую, і це дуже важливо, якщо в твоїй християнській вірі відсутня чомусь, ну, з якихось причин, відсутнє, живе, молитовне спілкування із Богом, мені дуже шкода такого християнина, таке дитя Боже. Тому що для тебе це, знаєте, такі потуги, для тебе це не наче машина, яка їде без мастила взагалі. Можете собі уявити, як така машина буде працювати? Да ніяк. В неї стукане двіжок, друзі, десь за кілометр. І от так відбувається. Ще раз кажу, наголошую, це має бути живе, природнє спілкування. І про це ми говоримо цього місяця. І я б хотів сьогодні проповідувати. Для мене це така дуже практична, до речі, проповідь. Тому що без цієї проповіді, ну, давайте так будемо відвертими. Є багато людей, є багато християн. Я, друзі, я не є виключення. В житті яких бувають такі моменти, коли тобі просто, ну, в тебе, ти не усвідомлюєш, навіщо молитися. В кого були такі моменти? Бувають інколи? Ну, хотілося б, щоб, знаєте, щоб якась в нас була кореляція, друзі. Ну, буває ж таке, буває. Хтось, пастор, я не хочу читати Біблію. О, я теж її іноді не хочу читати. Чому? Тому що я людина, тому що в моєму житті відбуваються зміни якісь, тому що, ну, життя, воно, друзі, бурхливе, і ти реагуєш, ти ж не соціопат, не психопат, знаєте, це психопату йому взагалі все одно. А якщо ти жива людина, ти ж реагуєш, і це нормально, тобто це природньо, коли це відбувається, але як зробити дійсно так, щоб проходити ці моменти? І ось про це я б хотів сьогодні говорити. Тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином. Бог чекає на твою безодню. Бог чекає на твою безодню. Хто знає, що таке безодня? Бездна. Безодня.
Щоб ви зрозуміли, друзі, ну, знаєте, для нашого уявлення нам дуже складно уявити, але просто, щоб ви розуміли. Наприклад, є Світовий океан. В Світовому океані найглибше на сьогоднішній день, те, що відомо, найглибша глибина – це 12 з чимось там, 12,5 кілометрів. Це Маріанська впадина. Хто знає, друзі, це якщо ви візьмете найвищу гору в світі – Еверест, якщо ви її туди погрузили, то ще було десь приблизно 1.5 кілометри залишилось. Тобто найвища гора сьогодні, друзі, вона є меншою, аніж та глибина. Але, знаєте що? Та глибина Маріанської впадини, вона не є безодньою. Тобто в неї є обмеження. Друзі, безодня – це те, що не має взагалі жодного обмеження. І ось про це я б хотів сьогодні з вами, щоб ми трохи поговорили і трохи порозмірковували сьогодні під час служіння і на протязі наступного всього тижня. Давайте відкриємо з вами 41-й Псалом, 8-й вірш. Псалом 41, вірш 8. Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів. Усі вали твої, хвилі твої перейшли наді мною. Ну, насамперед, перш ніж ми перейдемо далі, друзі, будемо про це розмірковувати, я б хотів, щоб ви, ми з вами разом усвідомили, про що цей псалом. Якщо ви будете читати цей псалом, друзі, ви побачите, що цей псалом, він сповнений таких, знаєте, я б сказав, вибачте зараз, але інтимних слів. Що мається на увазі? Інтимний не в плані там, тобто цієї частини, яку до якої звикло суспільство, а інтимних я маю на увазі, що вони настільки глибокі, ці слова, що щоб навіть їх усвідомити, друзі, нам треба, ну, дійсно розмірковувати. Наприклад, один з віршів, там другий, якщо не помиляюсь, другий вірш, він каже: «Не наче та лань, що прагне до потоків води, спрагла, як спрагла лань, бажає до потоків води». Ви розумієте, друзі, що таке спрагла лань? Це тварина, яка дуже хоче пити. Те, коли тварини хочуть пити, дуже відрізняється від того, що ми люди. Ми кажемо: «О, я дуже хочу пити». Ні. Ми хочемо пити, друзі, коли в нас є спрага. Коли там, про те, що про там говориться, друзі, це те, що якщо ця лань, вона зараз не знайде води, її тіло, воно помре. Тобто її тіло взагалі настільки без води, що воно зараз вже помре. Тобто це вже крайня стадія. Ми, люди, ми до цієї стадії не доходимо. Хтось каже: ну, я не знаю, я колись так, я пам'ятаю, хотів пити. Щоб ви розуміли, наскільки тварини хочуть пити, друзі, вони п'ють із самих брудних джерел. Ми з того джерела ніколи не будемо пити, друзі. Якщо навіть ти спраглий, ти не будеш пити з того джерела. Ти скажеш: ні, я не можу. Але вони п'ють, тому що вони прагнуть. І Бог, він каже, не наче та лань, яка є спраглою, вона чекає тієї води, вона лине до тієї води. Так от, друзі, про що цей 41-й псалом? Уявіть собі, Давид, цар Ізраїля. І Біблія говорить, що він був найвоєвнічішим царем Ізраїля. Тобто він стільки воював, що коли в нього з'явилося бажання побудувати храм Божий, Бог сказав: ти не будеш будувати цей храм, бо на твоїх руках стільки крові ворогів, що ти не зможеш. Ну, це не буде правильно, якщо ти будеш будувати. Він каже: нехай твій син побудує. На його руках не буде стільки крові. Тобто це був найвойовничіший цар. І для багатьох з нас ми думаємо: о, Давид, там такий, знаєте, він, о, там Голіафа переміг, він всіх там ворогів переміг, він 200 ворогів особисто, 200 філістимлян особисто вбив за одну вилазку, друзі, 200 ворогів. Ви розумієте, що це таке? 200 двохсотих. Він один зробив. Тобто це був войовничий цар. Але, друзі, цей псалом – це псалом туги. Це псалом жалю, болю, це псалом суму його серця про те, що навіть попри те, що багато перемог, багато битв і багато перемог, він каже: ми все ще оточені ворогами. Він каже: ну, мені складно. І ось він проводить ці паралелі з цією ланню, друзі, не тому, що він такий, о, знаєте, такий рожевий і там на хмаринках весь, знаєте, вибачте, хмаринками пукає. Ні. Він був войовнича людина, але йому, навіть йому, друзі, стало вже зле. Він вже каже: я вже не можу. І ось це, про цей псалом, друзі, це псалом, знаєте, людини, яка б'ється, але прийшла вже в такий стан, коли вона вже не може, коли вже сил не вистачає. Скажіть, будь ласка, вам це нічого не нагадує зараз?
Мільйони українців зараз, друзі, вони в тому стані. Я хочу сказати, мільйони людей, друзі, мільйони українців, якщо б вони могли щось написати, я думаю, вони десь плюс-мінус писали б оцей 41-й псалом. Вони писали б про це, вони б сказали, ми вже не можемо, ми вже, ну, всередині, вже важко. Я зараз говорю, друзі, не про тих людей навіть, які десь там, знаєте, просто відпочивають собі. Я кажу насамперед про військових, насамперед про тих людей, які зараз там у Серебрянському лісі, або зараз десь у Кринках. Я розмовляв з одним військовим, він мені сказав, знаєте, Кринки, хто знає, це інший берег там напроти Херсону. І він говорить, там для того, щоб висадитись туди, там дві лодки виходять для того, щоб відвезти туди наших військових, але повертається зазвичай тільки одна. І він каже, ми не доходимо до берега, десь там 10-15 метрів скидають, тобто вони пригають. І він каже, коли ти пригаєш, піску ти не відчуваєш. Ти відчуваєш, що ти йдеш по тілах людей, які там лежать. Щоб ви розуміли, друзі, так оцей 41-й псалом, це про цих людей я маю на увазі. Можливо, ви десь плюс-мінус теж втомилися. Хоча, ще раз кажу, друзі, наша втома, це не є втома. Це і так, знаєте, перепочити трохи. Знаєш, коли ти копаєш лопатою, банальний дискомфорт, да. Ти коли ти копаєш лопатою, десь копав, там копав десь 15-20 хвилин, потім, треба перепочити. Ні, друзі. Я пам'ятаю, ми спілкувалися з пастором Іваном з одними військовими, він каже, їх відвезли там на 3-4 дні, ну, тобто на виїзд, на першу лінію, на нуль вивезли, але потім зламалась машина, їх не можуть забрати, і вони там були 14 або 15 днів. Щоб ви розуміли, він взяв з собою їжі, бере з собою їжу, легку, якісь батончики, там щось таке, що можна не готувати, бо готувати не можна. І він взяв на 4 дні, але 14 його, ну, і знаєте, там не збігаєш в магазин, ти не викличеш туди кур'єра, Glovo, ти там не замовиш, ну, жодної доставки, дроном тобі не скинуть їжу, нічого немає, ти просто там, і ти не знаєш, коли все це скінчиться. Друзі, я думаю, що там люди трохи втомлюються, хто згодний з цим? Але, попри все це, я знаю, що і ми інколи теж стомлюємось, можливо, сьогодні в тебе якісь виклики, тому, друзі, цей 41-й псалом – це про тебе, це про мене, це про кожного з нас, це про мільйони українців зараз по всьому світові. Але в мене є радісна новина до кожного з вас. Скажіть мені, будь ласка, що відбувається, коли людина, коли віруюча людина потрапляє в складні життєві обставини? Що ми робимо завжди? Ми починаємо молитись. Ми починаємо молитись, друзі. І ось цей псалом, друзі, це псалом про молитву. Це не просто псалом про молитву, знаєте, молитовне служіння в церкві. Ні, друзі, це псалом про крик. Це псалом про волання. Це псалом, друзі, про волання отієї лані, яка зараз помре, якщо вона не отримає тієї води. Це псалом про потребу, отаку життєво необхідну потребу у зустрічі з Богом прямо зараз. Я вже не можу чекати. Мені потрібно це зараз. Ось про це цей псалом. І я б хотів ще раз, друзі, ще раз прочитати цей 41-й псалом, 8-й вірш. Прикликає безодня, безодню на гурки твоїх водоспадів. Знаєте, що я записав собі, друзі? Я записав так. Зустрінувши глибину і виклик негараздів, коли наше життя, воно зустрічається з негараздами, глибина і велич, яких, друзі, є безмежною інколи. Хто розуміє, хто колись стикався з такими негараздами в своєму житті? У вас були такі зустрічі? Коли ти розумієш, що виходу немає. Слухайте, природньо для кожної людини почати в таку мить шукати щось або шукати якусь відповідь, розмір якої має бути більшим за ту велич негараздів. Так чи ні? Тобто, знаєте, є така, ну давайте, християнський трохи християнського гумору, щоб було нам так, знаєте, полегше стало. Знаєте, стоїть якось бабулька в церкві і молиться. І підходить там, знаєте, такий багатий чоловік, а вона там десь біля ікони стоїть, щось там бу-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 бу. Господи, він підходить таке, а йому треба помолитися, а вона молиться. І він вже такий, говорить, бабуля, що ви хочете? Вона каже, я молюсь Господу, щоб він дав мені 100 доларів, щоб я могла сплатити, там до пенсії не вистачає грошей. Він каже, так, бабулька, на тобі 300, відійди, мені треба серйозно поговорити з ним. Знаєте, друзі, я говорю, про що я говорю зараз? Я говорю про те, що коли в тебе є проблеми, бачите, вона шукала 100, він їде 300, і він каже, оці 300, вони більші за твої проблеми. Все, твоя проблема вирішена, йди звідси. Мені треба говорити про серйозні речі зараз, бо розмір моєї проблеми,
Він більший. Тобто він сказав, тобі навіть не треба Бог, я можу вирішити твою проблему. Друзі, коли ми дійсно потрапляємо в проблеми, які величезні, ми природньо починаємо шукати когось або щось, що буде за своїм розміром величу або впливом, яким більшим за ці проблеми. Так чи ні? Ось про це, друзі, цей вірш. Дивіться, він каже, прикликає що? Безодня. Безодню. Тобто, якщо в тебе безодня проблем, то ти природньо шукаєш когось, чия велич буде дорівнювати що? Безодні або бути навіть більшою. Ще раз кажу, безодня шукає безодню. Ще раз, безодня шукає безодню. Безодня шукає безодню. Так от, друзі, послухайте уважно зараз. Про що сьогодні йдеться мова? Чому тема проповіді сьогодні звучить «Бог чекає на твою безодню»? Друзі, зустріч така можлива, коли заклик або бажання, або потреба твого серця, вона дорівнює безодні. Якщо проблема багатьох людей, друзі, ми починаємо, ще раз кажу, пастор Іван допоміг мені, ми починаємо молитися, тобто ми отримуємо, слухайте уважно, дуже коректно, природній поштовх до молитви саме тоді, коли у нас є великі проблеми. Чи так, чи ні? Це так. Так от, друзі, коли в твоєму серці є безодня, ти починаєш притягувати безодню, якою є Бог. Але якщо в твоєму серці є лише потреба, то єдина безодня, з якою тобі доведеться зустрітися, це буде глибина твоїх негараздів. Хочу вам сказати, друзі, інакше, якщо перефразувати це, якщо ти дійсно хочеш вибратися із проблем, які дуже глибокі, запит твого серця має стати більшим, аніж вирішення твоїх проблем. Якщо ви дійсно порозмірковуєте зараз, про що ми молимось, коли потрапляємо в проблеми, ми молимось, щоб Бог забрав нас із тих проблем, або забрав ті проблеми від нас. Так чи ні? Тому, друзі, багато людей, коли вирішуються проблеми, ми припиняємо, в нас немає природнього бажання або природньої потреби, щоб молитися. Чому, друзі? Тому що наше серце, стан нашого серця, друзі, він не став і не стає, на превеликий жаль, безоднією. В нього є певна глибина, і ця глибина вимірюється розміром наших проблем. І все. І нічого, на превеликий жаль, не більше. Але що ми бачимо в цьому вірші? Ми бачимо в цьому вірші, що Ізраїль потрапляє, друзі, в таку, вибачте за це слово, халепу, розмір якої дорівнює безодні. І от Давид, друзі, бачите, ніхто інший. Хто знає, чим відомий Давид? Чим відомий він як, як дитя Боже? Чим він відомий? Він був людиною по серцю Бога. Він псалмопівець, да? Псалмоспівник чи як? Співак псалмів, да. Автор багатьох псалмів. Друзі, він знав Бога. Хочу вам сказати, ви знаєте, багато з нас, коли нам нема що робити, давайте будемо чесними, ми заліпаємо в телефоні. Я хочу вам сказати, Давид, який пас овець, ви знаєте, коли йому не було чого робити, коли вівці їли, знаєте, що він робив? Він співав псалми. В нього була потреба. Тобто я можу сказати інакше, перефразувати, стан його серця завжди був безоднією. І ось тому, коли він зустрівся з глибинними проблемами, слухайте уважно, він не молиться Богу про глибинні проблеми. Прочитайте цей псалом. Там жодного слова немає про те, що «Господи, допоможи мені». Ні, там є. Це дуже неприродно. Слухайте, в нього проблеми, а якщо ви читаєте цей псалом, він пише там «Господи, я хочу зустрітися із тобою. Господи, моє серце бажає тебе». Чому так? Чому ця людина не просить жодним словом, навіть немає жодного якогось намеку на те, щоб вирішили ці проблеми? Він не звертається про це. Він каже, Господи, я шукаю тебе. Я шукаю зараз тебе. Бо він розумів цей принцип. І ще раз кажу, якщо велич або розмір твоїх проблем є величезними, друзі, то звертатися треба до того, хто є більшим. А єдина можливість, єдина формула, як ти можеш звернутися до тієї безодні, якщо в тебе самого є безодня.
І ця безодня, ще раз кажу, це не є розмір твоєї потреби. Безодньою, єдиною безодньою, друзі, це є стан твого серця. Я для себе, для вас записав таким чином. Чи є безодня в твоєму серці? Безодня жаги по Богу, безодня прагнення до Нього, безодня туги по Богу, безодня любові до Нього, друзі. Ось що є безоднею. Скажіть мені, чи може любов до Бога бути обмеженою? Чи може бути прагнення серця, дійсне, реальне прагнення серця реальної людини до Бога, воно бути обмеженим? Таким, знаєте, ну таким, трохи. Ні, воно не може бути таким, воно не є таким. Воно навіть, коли Бог створив нас прагнути до Нього, линути до Нього, Він не створив його обмеженим, цю здатність. Він створив цю здатність або цю потребу безмежною. Розумієте про це? Тобто вона є безмежною. Якщо хтось не знає, є така, ну, хто знає, що нас оточує навколо, ну, фізика, нас оточує Всесвіт. Знаєте, да, про це? Космос, Всесвіт. Так от, друзі, якось вчені, вони зробили, бо хтось, знаєте, питає завжди, а де закінчується, якось мій Артурчик спитав, тато, а де закінчується космос? Як пояснити людині, де закінчується космос? Дитині. І знаєте, що зробили? Вони зробили дуже таке просте пояснення. Зараз я вам намагаюся намалювати, так, ну, спробую. Ви можете подивитись, до речі, це на Ютубі, воно називається «Відомий та невідомий Всесвіт». «Відомий та невідомий Всесвіт». І що вони роблять? Вони беруть так людину на землі і починає так зум, зум-аут називається. Зум починає так збільшуватись. Спочатку там великі гори, потім земля, потім починається сонячна система, де землю ти вже майже і не бачиш взагалі-то, не те, що говорячи про людину. І далі зум-зум-зум-зум-зум, і воно йде, і доходить до миті, дивіться, хто знає, як знак нескінченності, знаєте, да? Отак от перевернути, наче восьмерка, вісімка. І ось він точка, отут всередині є точка перетинання. І він каже, слухайте уважно, він каже, оця точка – це є відомий Всесвіт, а решта – це є невідомий Всесвіт. І ми не знаємо, скільки ми ще не знаємо. Так от, друзі, коли Бог говорить про безодню, Він говорить саме про це. Він говорить про те, що глибина твоєї проблеми, якщо вона тобі відома, вона не є безодня. А Бог, Він, Його реальність, Його велич, Його міць, вона є безмежною, вона є безодньою. Тому Він каже, припини шукати відповіді на свої проблеми. Давайте будемо відвертими, друзі. Для багатьох християн найбільшою, слухайте це уважно, от просто це запам'ятайте все, решту можете забути. Для багатьох християн, на превеликий жаль, найбільшою рушійною силою є потреба припинені проблем, що виникли, або негараздів, що виникли в їх житті. Все. І це є проблема. Ще раз повторю, щоб зрозуміли. Слухайте уважно. На превеликий жаль, для критичної кількості християн найбільшою, найпотужнішою рушійною силою є молитва за вирішення своїх проблем. Все. І це само по собі є проблемою. Тому що, послухайте, ще раз, давайте повернемось до цього віршу 41.8. Ще раз, скажіть мені, будь ласка, що прикликає безодню? Ми вже з'ясували з вами, що ця безодня, це є безодня величі Бога, так? Але що прикликає, що має прикликати цю безодню? Інша безодня. І ця безодня, пам'ятаєте, сказав, це безодня любові до Бога, жаги по Богу, туги по Богу, прагнення до Бога. Вона де має бути, скажіть? В моєму серці. Моє серце має стати тією безодною. Якщо моє серце, друзі, воно лімітоване лише прагненням вирішення проблем, які мене оточують, в нас проблема. Ви чуєте? В нас самих вже проблема. Ми самі є проблемою. Ми самі є тими, хто створює проблему. Якщо моє серце, воно не бажає цього. Ще раз провожу паралель. Друзі, читайте цей 41-й псалом. Він не просить Бога вирішити його проблеми. Він серед всіх проблем каже, я хочу до тебе. Він каже, я прагну тебе. Я прагну спілкуватись з тобою. Я прагну зустрітися з тобою. Де слово про проблеми? Нема. Тому що для нього проблема взагалі не є глибиною. Він від безодні, а точніше, із середини безодні свого серця, він звертається до безодні Бога і його величі. Безодня зустрічається з безоднею.
Безодня зустрічається з безодньою. Дивіться, гол на гурки твоїх водоспадів, усі вали твої, хвилі твої перейшли надо мною. Він каже, я поглинутий величу твоєї безодні. В мене є дуже слушне запитання. Скажіть, будь ласка, якщо Бог є безоднею, і твоє серце, в ньому є безодня, прагнення до нього, не гаразд тоді є невеличким кораблем, який там, ну трохи там десь іноді там буває. Скажіть, будь ласка, що, коли зустрічається безодня із безодньою, відбудеться з кораблем? Негараздів. Один дудух на іншу находить. Що відбувається з кораблем? Його природньо перестає існувати. Друзі, найбільше, чого потребує християнин, і найбільше прагнення в молитві має бути не вирішення проблем. Бо проблеми вирішуються тоді, коли ти безодня твого серця, ще раз кажу, зустрічається з безодньою серцем Бога. Ось в ту саму мить деякі проблеми, вони вирішуються, а деякі проблеми, вони взагалі втрачають своє значення. Вони втрачають свій вплив. Вони не мають сенсу. Ну окей. Якщо можна, хтось може пошукати, я забув, як його звали. На жаль, на превеликий жаль, вилетіло, що сім'я. Була одна така людина, він був вчитель, поляк, якщо я не помиляюсь, поляк або німець. І він був разом із дітьми в концентраційному таборі, коли була німецька фашистська, ну, це Друга світова війна, він був у таборі. І коли сказали, зараз ми цих дітей забираємо для того, щоб відвести їх в газову камеру, знаєте, що зробив? Він сказав, але ти наш, ти нормальний, тобто йди, тобі не треба вмирати. І він сказав, ні, я буду з цими дітьми, я буду аж до останньої миті. І він пішов з ними в газову камеру, і там він помер разом із ними. Його стратили, але його стратили, це було його власне бажання. Подивіться, будь ласка, про цю людину, як його звали? Да, Януш Карчак, дякую дуже, Свят. Януш Карчак, він пішов у газову камеру за власним бажанням. Чому? Це ж, друзі, втрата життя, начебто. Але, друзі, він був християнином, він розумів, що те, що відбудеться, це є найменша проблема, аніж те, що він відрічеться від того, у що він вірить. Був такий ще, я забув теж його ім'я, у Вроцлаві. Він народився у Вроцлаві, виріс. Був пастор один. Він теж був страчений. Дітріх Бонхофер. Він був страчений Гітлером, друзі, тому що він не схилив свої коліна. Він сказав, мені все одно. Мені все одно, я вірю в Господа Христа. І я люблю його більше, аніж я люблю вам, аніж я маю вклонятися вам. Аніж ви маєте влади наді мною. Бог має наді мною більш влади, аніж Гітлер і вся його армія. Вся німецька фашистська, вся Німеччина. Він скаже, я вклоняюсь йому більше. Друзі, ось що таке, коли безодня зустрічається із безодньою. Розумієте, про що я говорю? Друзі, і це відбувається ніде інде, а це відбувається саме в молитві. Молитва, ще раз кажу, це є місце, де безодня зустрічається із безодньою. Ще раз кажу, на превеликий жаль, найглибше місце в житті християнина сьогодні, сьогоденного християнина, сучасного християнина, найглибше місце – це є глибина його проблем і негараздів. Ще раз просте питання, слушне питання. Коли у вас виникають негаразди в житті, хто починає більше молитися? Друзі, це є ознакою того, що глибина вашого християнства дорівнювалась глибині негараздів, з якими ви стикнулися. Це не означає, що людина, яка є безодньою, вона не буде молитися. Ні, вона буде молитися. Але вона молиться, друзі, тому що вона розуміє, усвідомлює, що глибина і прагнення до Бога, і велич Бога, вони набагато більше, ніж ці негаразди. Зрозуміли? Тобто він не плаче від цих негараздів. Вони його не лякають, вони його не турбують, вони його не жахають. Вони є проблемою, яку просто треба вирішити. Ось і все. Або яка буде вирішена. Я хочу прочитати вам одне таке цікаве місце із Біблії. Євангеліє від Луки, 6 розділ, 45 вірш. До речі, досить відоме місце із Біблії. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце сповнене, те й говорять уста його. Багато з християн, вони використовують ці місця із Біблії, коли вони намагаються пояснити, що людина, в серці якої є лише добро, вона буде говорити гарні, добрі, класні речі. А якщо вона там матюкається, вибачте, це тому, що її серце, воно чорне.
Ну, ми так, до речі, ми так, ну, пояснюємо Артурчику. Дивись, якщо хтось скаже погані слова, то це тому, що в його серце чорне, і в його серці там оце є. Але це для 6-річної дитини, друзі. Це пояснення для неї. А якщо вам, вибачте, трохи більше, аніж 6,5 років, у вас має бути глибше пояснення, друзі. Або ж інакше ваше християнство, воно є дорівнює 6,5 років. Тобто ваше християнство має бути глибшим. І що тут є? Дивіться, друзі, найголовніше, що записано в цьому вірші, це отут. Чим серце наповнене? Чим серце наповнене? Давайте я вам розкажу одну дуже цікаву казочку. Це не казочка, це, ну, це казка, це народна творчість. Хто пам'ятає, або хтось в дитинстві читав казка про попа і його слугу Балду. Хто читав цю історію? Пам'ятаєте? Так ось цей Балда, друзі, до речі, він був дуже розумною людиною. Бо коли він намагався відкупитися від чорта, хто пам'ятає, що він сказав? Він сказав, якщо ти насипеш ось цей мішечок, насипеш мені стільки, що він заповниться доверху, тоді можеш забирати. І що він робить? Слухайте, дуже, дуже слушна балда. Він відрізає дно у того мішка, і він каже, сип. Скажіть, будь ласка, коли цей мішок наповниться? Ніколи. Ніколи, друзі. Дивіться, чим серце наповнене? Скажіть, будь ласка, що, коли може наповнитись серце, яке є безоднією? Ніколи. Ось чому він каже, як лань, як та лань прагне до потоків води. Він каже, моє серце прагне до тебе. Чому, друзі? Тому що в серці цьому є дірочка, вибачте. І ця дірочка, вона заважає йому наповнитись Богом. Ця серце потребує Бога більше, і більше, і більше, і більше, і більше, і більше. Це, знаєте, не наче, якщо б в житті, в серці людини, друзі, знаєте, якщо все, це як карп. Знаєте, у карпа, в нього немає шлунка. В нього є пряма кишка. І він завжди їсть. Знаєте, скільки їсть карп? Завжди. Він постійно їсть. Да. Є, я забув, як є така маленька тваринка, вона ласка, до речі. Ласка, знаєте, ласка, тваринка така є маленька, вона завжди їсть, бо вона витрачає енергії більше, ніж вона споживає. Тому вона постійно їсть. Вона постійно в русі. Навіть інколи вона майже і не спить, тому що їй потрібно щось їсти, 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 їсти постійно. Калібрі. Вона постійно в пошуку їжі. Качки, да? Ріп-центр. Теж постійно щось шукають. Наркоман, друзі. Він постійно в пошуці, правда? Навіть коли він отак, він про щось розмірковує. Слухайте, друзі, ще раз кажу вам. Дивіться, чим твоє серце наповнене, те говорять уста того серця. Знаєте, що я для вас записав? Для себе, для вас. Молитва, друзі, це зовнішній прояв твоїх внутрішніх цінностей та стану твого серця. Ви знаєте, чому деякі християни, вони не можуть молитися? Або моляться десь 5 хвилин. Сказати чесно? Бо там глибина серця. Ну, десь так. Пів сантиметра. От глибина серця. Братику, давай помолимось. Господи, їжа, амінь. Все. Скінчилась молитва. А він не може молитися. Глибина його серця, слухайте, то, що там написано, від наповнення його серця говорять його уста. Йому нема що говорити, друзі. Він не може говорити. Бо серце нічим, вибачте, не наповнене. Молитва – це те, що починається в глибині твого серця, а потім злітає в уст, піднімаючись до небес. А якщо серце, друзі, воно міленьке, скажіть, будь ласка, що звідти вилітає? Знаєте, звідти вилітає? Якось моя дружина, вона розповідала, в неї була подруга. І та подруга, знаєте, ну, дівчата, вони ж дуже важлива частина жіночої життя жінки – це є самооцінка. Знаєте про це? А яка ж самооцінка, якби ж не нафарбуватися, гарну річ якусь. Якось вона купила собі шубу, да?
І хто пам'ятає ці маршрутки «Газелі»? Пам'ятаєте перші маршрутки «Газелі», де був водій і два місця попереду? І ось вона, якщо я помилюсь, то поправ мене. І ось вона доїжджає, а це кінець там зими або середина зими, слякоть, сніг, оце вся каша. І вона доїжджає до зупинки, вона каже, я так собі розмірковую в голові, зараз відкриваю, так, знаєте, як бараня, цю шубу, я виходжу. І вона каже, відкриваю дверцята, щось чіпляюся, такий, оп! І який вона, який звук від неї був? Такий, оп! Знаєте, друзі, оце, чесно кажучи, оце була глибина її марення, або, знаєте, оцього, тому дівчата, інколи, коли вам здається, що ви там, слухайте, все може закінчитися банальним, бо ваші уявлення, вони отакі. Ви знаєте, чесно кажучи, давайте читати, що говорить Біблія? Біблія говорить, нехай вашою прикрасою буде, що? Для деяких жінок, вибачте, це шуба та губи оці. Пу! І от знаєте, да, знову качка, да? І оці губи, знаєте, це є її прикраса. Це, слухайте уважно, це, я не говорю, що це не гарно, але це її глибина. Вибачте, це її глибина. Це те, що вона всередині уявляє із себе. Ви розумієте, друзі? Ну, вибачте, я ще раз кажу, я нічого не маю проти. Красти свої волосся. Бачите, в нас же хустинок немає. Слава Богу. Ми прийшли з пастором Іваном, були на конференції. Там, знаєте, ти заходиш в кофе, бар, там кофейня, заходиш в кофейню, і знаєте, що там? Хусточки на вході. Бо треба ж на служінні в хусточці прийти. Ми там десь щось говорили, Аня, я скажу, я тебе спас. Він намагався, дуже сильно хотів. Да. А я кажу, слухай, в нас не треба цього. Бо, друзі, це гарно, будьте гарними, немає проблеми. Але будьте глибшими, аніж макіяж. Станьте, будьте глибшими. Я пам'ятаю, в нас був, я вчився, і в нас був такий один хлопець. Знаєте, в нас починав десь кінець лютого, це називалось підготовка до пляжного сезону. Що в нас робили? Я коли навчався в інституті, в нас був чоловічий же колектив, і там всі, знаєте, в нас була качалка, все. Там зимку, наприкінці осені, там нікого немає. А наприкінці зими, в лютому, там сила на людей, там не можна зайти, тому що всі готуються до пляжного сезону. Бо ти ж вийдеш, і ти ж маєш бути таким. А потім я став старшим, мені одна якось там людина пояснила, слухай, дівчата на це не дивляться, насамперед. І в мене так, знаєте, в мене так стало, ой, а що ж ми робили там? А там всі, а він каже, а вони дивляться насамперед, яка ти людина, як ти реагуєш на те, як ти на те. А я кажу, а що, ні? Ні. А ви знаєте, що всі хлопці, майже 99,9% хлопців, вони вірять в те, що найважливішим для дівчини, знаєте, що є? Об'єм біцепса, трицепс, біцепс, квадрицепс, прес. Знаєте, да? Говорить, що це таке? Говорить, це в тебе не прес, це в тебе деформований живот. Ось прес. А це в тебе так, деформований живот. Друзі, ні, послухайте, для них інше важливе. Так от, до чого я веду? Слухайте уважно, можна ще раз вернути те місце? 6.45. Луки 6.45. Я не знаю, зрозуміло я пояснюю щось? Я так намагаюсь прикладами. Ще раз, можна, будь ласка, Євангеліє від Луки 6.45. Місце з Біблії, дякую. Що там написано? Читаємо. Я зараз почну читати з телефона. О. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить. Слухайте, якщо твоє серце, воно глибина, якщо воно є безодня, з нього лється молитва. Молитва з нього лється. Чому? Тому що воно безодня. А хто мені нагадає, з чим зустрічається безодня, якщо це є безодня твого серця? З безоднею, яким є Бог. А якщо твоє серце лімітоване, найбільше, ще раз, просто порозмірковуйте, друзі, це ж логічно. Чому Бог, давайте знову шутку вам скажу, ладно, вже сьогодні гумором будемо все. Хлопець познайомився з дівчиною. І ж приходить той день, коли йому треба познайомити сім'ю з дівчиною.
І ось він приводить цю дівчину, а дівчина така вся в татухах, і тут в неї, і тут кольце, і тут, ну, всюди. Кільця, в татухах вся така приходить. І знаєте, ну, він же сказав, чекайте, я приведу дівчину. Вся ж сім'я зібралася, родичів покликали, бабусів, дідусів, там, онуків, всі, ну, немовлята, всі, всі чекають. Ось він заходить, заводить її, і всі, знаєте, такі... А позаду виходить найстаріша бабця, така, знаєте, роздвигає і каже, а це вам за те, що не молились. Послухайте, я до чого веду, друзі. Якщо ти дійсно, в тебе є безодня, ти не приведеш таку. А якщо в твоєму серці отака мілина, то тобі таке буде і спадати до... Ну. Друзі, той, хто от-ето-от, знаходить у тету-от. Бо глибина рівна, подібне притягується. А якщо в тебе безодня, яка є до Бога, то ти в своєму житті яку зустрінеш? От-ето-от? Ні. Ти зустрінеш та, для якої Бог є безодньою. Ви розумієте? Це люди. Бог, коли Він створив твоє серце, Він каже, що твоє серце має бути таким, друзі, Він створив для того, щоб ти зустрів саме таку. Щоб ми зустрічалися в своєму житті з такими людьми. Щоб нас оточували такі люди. Скажіть, будь ласка, друзі, хто пам'ятає, чим був відомий Давид, чим було відоме військо Давида? Що в ньому було такого видатного, чого не було в жодному війську того часу? 300 храбрих. Пам'ятаєте? 300 хоробрих. 300 хоробрих, яким він сказав одного разу, я хочу пити. Слухайте уважно зараз. Він сказав, я хочу пити. І ці деякі хоробрі, вони пробилися, слухайте, через весь стан ворогів, вбили всіх, кого могли впити на своєму шляху, жоден не постраждав. Набрали води з колодязя, повернулися, знову вбили всіх на своєму шляху, донесли до Давида, і знаєте, що він зробив? Я думаю, що Давид стояв такий, от, знаєте, в нього волосся стало дибки всюди, і він взяв це, вилив на землю, і він сказав, я не можу це пити. Кількість людей, які загинули заради цього, він каже, це неможливо. І він сказав, слухайте, всі хотіли мати цих 300, правда? В питання, чому вони були в Давида? Тому що його серце було безоднє, і він шукав Бога. І Бог його благословляв найбільшим, найкращим, найвеличнішим. Друзі, так само хочу сказати, якщо сьогодні твоє серце, глибина твого молитовного життя, вона отака, якщо вона дорівнює благословінню їжі, і те інколи ти забуваєш про це, в тебе сьогодні проблема. Бо сьогодні ми живемо, друзі, в часи, коли велич негараздів, вона не вимірюється сантиметрами. Вона вимірюється, друзі, мільйонами кілометрів. Вибачте. Ось чому всі люди, я пам'ятаю, якось почався карантин, у нас був один брат колись в церкві, і він, знаєте, кожного дня, як зустрінув, пастор, що Бог говорить, коли закінчиться карантин? І одного разу він, чесно, він мене дістав. Ну, чесно кажу вже, дістав. Я йому одного разу кажу, ніколи. Ви бачили його, ви знаєте, він прийняв те, що я сказав, він почув мене, він прийняв, його серце відкрилось, і воно сповнилось жахом, бо він зрозумів, що якщо ніколи не скінчиться, він не розуміє, що робити, як далі жити. Ви розумієте, для цієї людини відсутність закінчення карантину – це дорівнює кінець його життя. А закінчився карантин, почалась війна, все, взагалі, друзі, не пише вже нічого, більш нічого не питає. Бо хто його знає, коли та війна скінчиться? Ніхто ж не знає. У нас навіть президент каже, а я не знаю. Всі кажуть. Америка каже, а ми не знаємо. А ми не знаємо. І ніхто не знає. Знаєте, друзі, чому? Тому що Бог хоче, щоб ми звернулися до Нього зараз. Ми шукаємо питання глибини вирішення проблем, а Бог каже, я хочу, щоб я став твоєю безоднєю. А для цього має статися так, що твоє серце має стати безоднею. І ось, друзі, я наприкінці закінчую. Я наприкінці, як саме формується ця молитовна безодня. Давайте відкриємо Псалом 41, 2, 3 вірші. 41, Псалом, 2, 3 вірші. Як саме формується ця молитовна безодня твого серця? Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Далі. Душа моя спрагнена чого? Ще раз, спрагнена чого? А не вирішення проблем.
багатьох християн, ще раз кажу, їх душа спрагнення вирішенням їх проблем. І все. І більш нічого. Душа моя спрагнена, тобто вона наповнена спрагою до Бога, по Богу. Бога живого. Коли я прийду, появлюсь перед Божим лицем. Друзі, скажіть, будь ласка, що турбує автора цих віршів? Які проблеми? В нього вона, здається, тільки одна. Яка? Я хочу Бога. Я хочу Бога. В цьому є сутність молитовного життя. І це є поясненням, слухайте уважно, відсутності молитовного життя. Це є пояснення самого молитовного життя. І це є поясненням відсутності молитовного життя. Оці два вірша, всього лише два вірші. Тому, друзі, дуже корисні, п'ять корисних порад, швидко. Перше, щоб твоє серце стало тією безодньою, щоб твоя молитовна кімната була тією безодньою, перше, в тебе має бути стан зламу. Ось, стан зламу твого серця через щирість та визнання твого серця. Друзі, наше серце має бути зламаним. Хтось каже, ні, я навпаки, я хочу, щоб Бог відновив моє серце, відновив моє життя. Так, це на початку, коли ти приходиш до нього. Але якщо ти хочеш, щоб твоє серце було безодньою в молитві, в молитовній кімнаті, ти маєш бути зламаним. Ви знаєте, друзі, Бог зробив найкориснішу річ із однією людиною на ім'я Яків. Знаєте, що він зробив? Він зламав йому кульшовий суглоб, і він сказав, ти будеш кульгати до кінця свого життя. І знаєте, він сказав, ось тільки зараз, тепер, коли твоє стегно, воно зламане, коли твій кульшовий суглоб, він зламаний, і ти не можеш вже ходити нормально, жити, як решта людей, він каже, тільки тепер, ти зараз ти починаєш жити. Бо, він каже, тепер для тебе потрібна назавжди, знаєте що? Підтримка. Тобі потрібна паличка. І ця паличкою є Бог. І він каже, тепер я тебе змінив. Якщо в тебе не відбувається злам серця, якщо твоє серце, знаєте, я бачу багатьох людей, ну вибачте, інколи, є така річ, Фейсбук, Інстаграм, Інстаграм взагалі вже давно не заходив, друзі, і не хочу заходити, бо там ж люди викладають фото і відео. І знаєте, мене, мене трохи дивує, коли християнин їде в машині, знаєте, знімає, як він їде, і там таке, знаєте, там хтось співає, знаєте, ну я не знаю, знаєте, всі ці пісні. І ти слухаєш, а там пісні, типа, знаєте, дівчинка моя косоглазая. Ну, знаєте, оці пісні, там таке, ну вже тобі, якщо хочеться тобі, ну сильно тобі хочеться музики, ну ти меломан, без цього не живеш, в тебе травлення не працює без мелодії, ну включити прославлення. А там от, і знаєте, починаєш, шансон потім іде, і все. В мене питання, ну що в тебе зламаного? В тебе психіка зламана. Тому що ти не розумієш, не усвідомлюєш, що в цьому немає сили Божої. Розумієте, друзі? Ну немає. Якщо, ще раз кажу, якщо ти такий меломан, слухай прославлення, в чому питання? Накачай собі прославлення, слухай його. А якщо в тебе цього немає, там буде Москва паком звання, твої колокола. І от таке буде, друзі. І тебе буде перти від цього. І ти будеш... І знаєте, ще от, знаєте, один хтось бачить, їде поруч і знімає, а той такий. Його штирить. Вибачте. Бо це глибина його ж серця. Друзі, там ще треба йти до зламу. Там ще Якову треба дійти, дійти спочатку до Лавана, 14 рочків попрацювати. Ну там ще йти, треба йти. Друга, друзі, річ, яке формує, як формується безодня твого серця. Ще раз кажу, слухайте уважно, будь ласка, тільки послухайте мене уважно. Я нічого не маю проти того, що християни слухають цю музику. Слухайте, якщо вам подобається, яка проблема. Але я говорю про що? Якщо ви реально бажаєте, щоб ваше серце було безоднею до Бога, таке неможливо. Так не буває. Вибачайте, такого не буде. Ще раз кажу, чи проти я того, що люди слухають музику? Та слухайте, скільки вам завгодно. Я нічого проти цього не маю. Я маю на увазі, тобто, в мене немає з цим проблем. Якщо я сяду до вас, не треба, будь ласка, якщо я сяду до вас в машину, швиденько там, яку пастор Валя говорила там християнське радіо. Ну не треба, друзі, мені взагалі це все одно. Слухайте те, що вам завгодно, ну, бажається. Ви бажаєте слухати це? Ну слухайте це, мені все одно. Але, коли ви приходите до молитовної кімнати, не кажіть, о, я не хочу читати Біблію зараз. Друзі, от, ну, це
пов'язані між собою речі. Друге, друзі, як формується ця молитовна безодня? Покладання надії лише на Бога. Знаєте, нам треба навчитися, друзі, і я вам хочу сказати, чесно кажучи, в мене ще, ну, я на цьому питанні ще поки працюю над собою, над своїм життям, я працюю. Бо, знаєте, інколи бувають такі речі, там, ну, наприклад, там приходить якось Дмитрій Васильович, пастор, нам же ж треба там будуватись, нам же ж, а в нас же ще треба там зібрати грошей. Я кажу, та заспокойся ти, заспокойся, все буде добре, все буде норм, все буде ок. І знаєте, друзі, це не тому, що я просто його заспокоюю, а тому що в цьому питанні я знаю, що я покладаю надію на Бога. Слухайте уважно, друзі, це ж не наша церква, це його церква. Хто має нести відповідальність? Не я, він. А ми маємо просто слухатись і робити те, що треба. Ось і все. Але так, да, є деякі речі, чесно кажучи, в яких ще, ну, треба багато працювати. І це кожному з нас, до кожного відноситься. Так чи ні? Покладати, навчитись покладати свою надію на Бога. Скажіть, будь ласка, коли це скінчиться? А ніколи. Ти все життя будеш працювати над цим. Ти маєш працювати над цим все своє життя. Так, можливо, сьогодні твоя надія є тільки на тому, що ой, мене пригостять. Я пам'ятаю ще, давно, десь 90-ті роки, колись ми були в церкві, там, пам'ятаєш, був буфет. І мені пастор Валя розповідав, там деякі дівчата, ну, слухайте, дівчата, вони завжди, дівчата ті самі. І вона каже, інколи, ну, грошей же ж нема, 90-ті роки, хто, може, пам'ятає ті роки? І вона каже, так, буфет біля церкви, деякі дівчата підходять і стоять біля буфета просто. В надії, що хтось зараз прийде і пригостить просто. І тоді були цигани, прийшли в церкву цигани, і ці цигани, вони всіх пригощають, танцюють всі за мій счет. І вони всіх пригощають. І слухайте, це було природне, але слухайте, вони покладали надію на Бога. І це ж не значить, що цигани були кожного дня в церкві. Інколи бувало так, мабуть, що ти прийшов, постояв і пішов. І ти голодний. В тебе немає нічого. Але, друзі, ти маєш покладати свою надію на Бога. Ти маєш вчитися робити це крок за кроком. І це має бути присвячене все твоє життя. Далі. Третє. Як формується ця молитовна безодня в твоєму серці? Запекла хвала і глибоке поклоніння. Пам'ятаєте, минулого разу я сказав, друзі, я не розумію, чесно кажучи, я не дуже розумію християн, які чомусь, з якихось там причин, неповажних, я маю на увазі, поважні причини, окей, неповажних причин, ви пропускаєте хвалу та поклоніння в церкві. Друзі, це так воно не буде працювати. Якщо ти дійсно хочеш навчитися бути безодньою, щоб твоє серце було безодньою для Бога, ти маєш привчитися перебувати в хвалі поклонінні. Так, я пам'ятаю, чесно кажучи, я пам'ятаю, як я прийшов в 95-му році, я стояв так, знаєте, спершись на стілець і дивився по сторонам, думаю, коли все це скінчиться? Чому вони по 5 разів один той самий куплет співають? Послухайте, ми не співаємо один той самий куплет по 5-10 разів. Ні. Знаєте, що ми робимо? Ми говоримо з Богом. І якщо в тебе отака глибина, то тобі достатньо двох куплетів. І все. Та давайте в церкві, там нехай буде 10 хвилин. Може в 10 хвилин вкластися. Я знаю церкви, які вкладають, слухайте, все своє служіння в 45 хвилин. Все служіння. З прославленням, з хвалою, з поклонінням, з молитвою, з об'явами, оголошеннями, з проповіддю. В 45 хвилин. Все. Ми так ніколи не будемо робити, друзі. Тому що ти маєш привчитися. Ти маєш, я пам'ятаю якось, я пам'ятаю цю мить. Ми якось, я був в церкві, давно було. І я стою, і таке поклоніння. Послухайте, я ніколи не переживав Бога, чесно кажучи, більше, аніж в той вечір. І я пам'ятаю, я стою в церкві, багато людей, я стою, поклоняюсь Богові. І в мене, чесно, одна лише молитва. Я кажу, Господи, а можна зробити так, щоб це не закінчувалось? Можна зробити так? І слухайте, просто, ну, в мене свідчення. Виходить пастор на сцену, він каже, ви знаєте, а давайте сьогодні не буде проповіді, давайте продовжувати поклонятись. Все. Я був мільярдером в цю мить. Розумієте, я був мільярдером, я був найбагатшою людиною в світі. Моє було все, я сказав, Господи, все. Я сперся на ту стіночку, так стою і такий, алілуя. Ну, все, нічого не треба більше. Просто мені круто. Все, я ні про що не думаю, мені нічого не важливо. Ну, ви розумієте, про що я говорю? Ти помолився, Бог відповів. Тисяча людей, і цієї тисячі людей Бог почув тебе. І він сказав, ця людина хоче мене, бажає мене зараз. Вона бажає мого присутності. Геть зі своєю проповіддю. І ти стоїш такий. А так буває. А так буває, друзі. Бо безодня завжди шукає безодню. Четверте. Як формується ця молитовна
постійна молитва в дусі. Ви знаєте, друзі, ми будемо потім з вами говорити, особливо в червні, в нас буде там місяць Святого Духа, да, ми будемо говорити про Дух Святий. І знаєте, молитва в дусі, друзі, це дійсно є інструмент, без якого я не дуже уявляю своє християнське життя. Я скажу так, знаєте, молитва в дусі для мене – це як прогрів. Прогрів. В кого є, ну, можливо, у вас в машині є така, знаєте, функція, в деяких машинах є, коли ти вдома, а на вулиці мінус 20, і ти таки натискаєш на кнопочку, такий тинь, і твоя машина там на вулиці почала працювати, і вона гріється, і ти заходиш таки, навколо мінус 20, ти зайшов, а в тебе плюс 25 в машині. І тобі круто. Так от, друзі, що таке молитва в дусі? Це коли ти прогрітий. Тобі не треба прогріватись, тобі не треба там, знаєте, розігріватись 40 хвилин в прославленні. Ні, ти завжди. Це колись був такий проповідник, будь здоров, Сміт Віглсворт, він сказав якось: я ніколи не молюсь більше, ніж 15 хвилин, але не проходить і 15 хвилин, щоб я не молився. Друзі, молитва в дусі – це дуже важливо. Якщо ви дійсно ще не знаєте, що таке молитва там на інших мовах і так далі, друзі, підійдіть до пастора Світлани наприкінці, вона за вас помолиться, це важливо. Це надважлива частина християнського життя. І остання річ, друзі, як формується ця молитовна безодня – постійно зростаючий молитовний час. Але я хочу, щоб ви зараз розуміли, це не, я не говорю про те, що треба звільнитися з роботи і приділити увесь час молитві. Ні. Друзі, взагалі ні. Ти можеш молитися, коли ти готуєш їжу. Можна молитись чи ні? Вибачте, в туалеті можна молитись? Можна. Ну, може, це не дуже релігійно, вибачте. Може, це не дуже духовно, але Бог там тебе чує. Щось я просто... Я бачу, я ламаю зараз релігійні стереотипи. В туалеті можна, я скажу вам більше, там можна навіть Біблію читати. І якщо ви в туалеті читаєте Біблію, отримали откровення, друзі, це теж Господь, а не запор. Ну, слухай, ми коли мешкали в старій квартирі, я в туалеті інколи там і молився. Ну, а що, це п'ята кімната. Це про те, щоб молитва ставала задоволенням твого серця у вільний час. В кого є інколи вільний час? Що ми робимо в вільний час? Ну, якщо, пастор Ваня, всі у вільний час, включаючи мене, включаючи тебе, включаючи всіх нас, ми будували церкву, ми давно вже її побудували. Тому трохи щось ти неправду кажеш. Друзі, у вільний час, я маю на увазі, якщо навіть ти будуєш церкву, то можна і молитися. Я думаю, друзі, так, що в нас в церкві будуть там зцілення, великі знамення. Знаєте чому? Тому що я точно знаю, що от, наприклад, Сережа, Валік, Льоша, слухайте, у нас брат є Олексій, це людина, яка Господь дійсно його торкнувся, він в Ірпіні, щоб ви знали, він перебував в Ірпіні, він пішов за водою, коли там було оточено. Його снайпер поцілив йому в спину, його пробила трахею повністю, наскрізь його пуля пробила, його помістили через себе, бо були проблеми з диханням, в тубдиспансер, ми звідти його взяли, він майже не бачить нічого, він каже: пастор, він сказав, я можу 500 мішків, ну, 50-кілограмових, каже, я можу переносити в епіцентрі, давайте будемо заробляти на церкву. Я кажу: Льоша, давай зараз копати огород. А він такий копає, я приїхав, копає, і я дивлюсь, ну, щось такий грустний, сумний. Я кажу: Льоша, що трапилось? Він каже: пастор, говорить, ви зрозумієте, говорить, тут нерівна поверхня, я нічого не бачу, говорить, я копаю так, говорить, ну, я не розумію, де я копаю навіть. Він каже: це для мене виклик, але я буду копати. Так, я думаю, що він молиться в цей час. Тому, друзі, там буде рости найкращий город, там буде багато зцілень, там буде багато звільнень, там буде багато навернень. Знаєте чому? Вони моляться. Я точно думаю, коли Серега там той фасад робить, і там пішло не так, молиться. Да, брат, молиться? О, бачите, все. Там буде намолена земля. Про що я говорю, друзі? Молитовний, зростаючий час – це коли твоє задоволення у вільний час – це є Бог. Ви зрозуміли? А чи можна грати в футбол у вільний час? Звичайно, що можна, грайте. Яка проблема? Але не забувайте про молитву. Не забувайте про молитву. Так от, друзі, яка ж була тема сьогоднішньої проповіді? Хто нагадає мені? Бог чекає на твою безодню, на безодню твого серця. Хто щось сьогодні зрозумів для себе? Я думаю, що треба, можливо, ще раз прослухати, да, цю проповідь. Ну, прослухайте, вона не завадить, правда? Я сам її буду слухати. Давайте помолимось зараз. Дорогоцінний Небесний Батько, ми сьогодні дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми чули Твоє Слово. Господи, Ти сьогодні до нас звертався до початку цього служіння. Ти звертався до нас під час хвали, прославлення, під час молитов, під час поклоніння, під час навіть оголошень простих.
під час проповіді, Господи, Ти говориш. І ми дійсно вдячні Тобі, Боже, дорогоцінний сьогодні. Дух Святий, Ти в наших серцях, нехай це слово приносить свій плід. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.